У невеличку кімнату площею 8 квадратних метрів заходять вимушені сусідки – пані Наталя і пані Галина. Обидві прописані у цьому гуртожитку по вулиці Степана Бандери, 62. Проте після того, як гуртожиток перейшов на баланс ЖКП «Галицьке» із власності «Рівне електротрансу», документи не перевірили. От і виявилося, що номер кімнати, в яку поселили пані Наталю, не вказаний. А поки жінка доглядала хвору матір і не з'являлася в кімнаті, туди поселили пані Галину. Вони мене просто тепер хочуть, щоб я взагалі не вселилась, і в мене більше жилья нема, мені нема куди діватися. І я просила Галі, що забери речі, вона мені сказала, щоб я нічого не торкалась її речей, заставила всю кімнату. Я постійно на стояк їм, сухом'ятку, приходиться холодне пить, їсти. Пенсіонерці не втямки. Чому їй тепер ніде жити, якщо вона завжди справно сплачувала за комунальні послуги? Нині просить нову сусідку виділити їй куточок в крихітній кімнаті. Поступатися житловою площею мати-одиначка з двома дітьми пані Галина не хоче. Рівнянка впевнена, правда, на її боці. Адже від сусідки не було ні слуху, ні духу впродовж 6 років. Пані Галина облаштувала кімнату за свій кошт, а тому переконана, має на неї повне право. Ордера видавали на койку місце, а в якій кімнаті – там не вказано. А я сама робила, все міняла, бо мене привели в обдерті стіни, в побите вікно, у двері розтрощені, а в мене двоє малих неповнолітніх дітей. Сусідка Валентина пригадує, пані Наталя з'являлася в гуртожитку дуже рідко. Про те, що кімната за номером 187 належить одразу двом рівнянкам, не знала. Все стало відомо після того, як пані Наталя замінила замок, поки її сусідки не було вдома. Жила собі Галя, де й жила. Тут я навіть не знала, що там в неї хтось прописаний, що, ну, що ще є на койку місце жіночка. Поміняла серцевину самовільно. Галя приїхала і не могла зайти в кімнату. Ну, тоді почалися ці відносини такі в них. Інспектор поліції Сергій Войтко допомагає пані Наталі написати заяву про те, що всі речі у її кімнаті цілі. Пенсіонерка хоче владнати справу миром. Конфлікт стосується житла, а тому дільничий радить передати це питання до рук правосуддя. То рекомендуємо громадянам звернутися в приватному порядку до судів для вирішення в цивільному полі таких питань. Юрист Тетяна Голубока радить, краще вирішити це питання шляхом переговорів, аніж звертатися до суду. Адже Житловий кодекс України ще родом з 90-х і такі проблемні питання не врегулює. Має забезпечити право пані Наталії проживати в гуртожитку, і водночас воно має надати окрему кімнату пані Галині, оскільки вона проживає з дітьми. Я думаю, для цього пані Галині треба звернутися до місцевої влади з проханням поліпшити її житлові умови і вирішити все такі питання, щоб їй було надано не ліжко-місце, а окрема кімната в гуртожитку. Чому пані Галину поселили у кімнату, коли за комунальні послуги платила ще одна рівнянка? Чому в той час пані Наталя не опікувалася житлом? Та як на одне ліжко-місце прописали двох дітей, жінки зрозуміти так і не можуть. Тож шукатимуть правду таки у судах. Інеса Пославська, Анастасія Бачук, Антон Киричук та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.